Ну, з іншого боку, він часто буває, дивіться, от так краще. Мене мама вчила, що завжди треба вміти казати «дякую» людям, які точно заслуговують за те, щоб їм сказали «дякую». А оскільки моя мама ще й була лікар, то для мене, скажімо, подвійна місія була приїхати сюди в першу чергу привітати наших військових медиків. Майор медичної служби Гельструка Анатолій Арканович. Які, відповідно, тут в центрі роблять надзвичайно важливу справу. Вони спасають життя, лікують, реабілітують наших військовослужбовців, які приїжджають з фронту і потребують їхньої, скажімо так, ангельської допомоги. Тому я сьогодні спочатку казав дякую нашим військовим медикам і працівникам Збройних сил України медичним. Крім того, ми подякували волонтерам, які сьогодні теж допомагають тримати свій фронт, тому що сьогодні, по суті, вся країна – це країна-волонтер. І за рахунок міжнародної технічної допомоги, і бюджету, і волонтерських потуг серйозних, ми сьогодні забезпечуємо Збройні сили і сектор безпеки і оборони. З іншого боку, він часто буває. Ну і, звісно, мені дуже приємно бути сьогодні тут, в командуванні повітряних сил Збройних сил України, відзначити, починаючи від державними нагородами від імені президента і командуючого, і начальника штабу, всім їм сказати дякую. А найбільш приємне теж для мене, як для хлопчика, знаєте, коли, я думаю, що для кожного хлопчика, навіть якщо з серйозними погонами, зброя – це найкращий, скажімо так, варіант сказати дякую. Тому сьогодні, в тому числі, окрім різного роду нагород і від імені і відомчих, від Міністерства оборони, мав честь вручати нагородну зброю офіцерам, які пильнують наше небо і дають можливість трошки спокійніше спати. Я переконаний, що разом ми з такими потужними офіцерами, сержантами, матросами, адміралами, ми точно переможемо, здолаємо цього ворога і викинемо за межі нашої землі. Дякую. Дякую. Ще раз дякую. Разом до перемоги.